17 жовтня загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Горобець Сергій Валерійович, капітан Тітарчук Володимир Іванович. У 2017 році сержант Луговий Михайло Володимирович. Солдат Омельчук Олександр Олександрович. Старший солдат Руденко Микола Вікторович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!